При римо-католицькій парафії Божого Милосердя у Львові на Рясному запрацювала благодійна кухня імені святого Йосифа Більчевського. Щодня тут готують гарячий суп та печуть булки для самотніх осіб похилого віку, потребуючих та вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Львові. Усе необхідне обладнання для кухні подарував меценат із Польщі, який у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії годував завдяки ньому біженців з України, які масово шукали прихистку в братній країні. Настоятель парафії Божого Милосердя отець Рафал Зборовський збудував поруч із парафіальним храмом відповідне приміщення, знайшов людей, які готові були б працювати в такому форматі, і сьогодні волонтерська католицька кухня годує потребуючих містян в районі Рясне та у центрі міста при базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії. Слава Ісусу Христу! Знаходимося в кухні святого Йосифа Більчевського, де є можливість приготування 300 обідів в день. Обіди є безкоштовні для всіх потребуючих, біженців, тих, хто не може зробити в себе вдома такої страви. Також маємо завдяки нашим спонсорам з Польщі, маємо можливість робити свіжі булки, які також роздаємо разом з супом. Першого листопада Римо-католицька церква відзначає урочистість всіх святих, а 2 листопада – спомин усіх померлих вірних. У ці дні віряни вирушають на кладовище, аби вшанувати пам'ять тих, хто відійшов до вічності, аби помолитися за душі близьких померлих і за тих, за кого вже немає кому молитися. Львівські римо-католики, згідно з багаторічною традицією, приходять 1 листопада на Личаківське кладовище, аби взяти участь у святій месі та віддати шану тим, хто відійшов до вічності, залишивши свій слід в історії, не лише сімейній, але й національній. Святу месу на Личаківському цвинтарі очолив митрополит Львівський М'ячеслав Мокшицький разом із єпископом Едвардом Кавою та священниками львівських парафій. Традиційно молитовна хода розпочалася біля меморіалів польських та українських воїнів, загиблих на полях битв Першої та Другої світових воєн, а завершилася біля поховань новітніх героїв України, які віддали своє життя у російсько-українській війні, починаючи з 2014 року. Вже 2 листопада, коли церква згадує всіх померлих вірян, львівські римокатолики зібралися на Янівському кладовищі на Святій Месі біля гробу святого Йосифа Більчевського. Тодішній митрополит Львівський, пастир убогих та знедолених, він заповів поховати його там, де хоронили львівську бідноту. Також відбулася уже 18-та акція «Світло пам'яті». За сприяння Генерального консульства Республіки Польща у Львові, волонтери, учні польських шкіл та члени полонійних громадських організацій запалили тисячі лампадок на могилах, до яких ніхто не навідується. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Словна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Не життя в Назареті, помилуй. Помилуй, Бога вічне, не дай їм світи. Молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Не дай мові, гроб тем пружне зостав, Пан з мертвих повстав. У Львові молилися за померлих єпископів. У спомин всіх померлих вірних у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії 2 листопада архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископом-помічником Едвардом Кавою відслужили святу месу за померлих єпископів, архієпископів, духовенства та богопосвячених осіб Львівської архідіецезії, які відійшли до вічності. Після святої меси, згідно з традицією, відбулася молитва у криптах катедри, де спочивають останки львівських єпископів. Молімося за померлих єпископів, священників, дияконів, щоб вони на небесах отримали нагороду за своє служіння на землі.
Świętego i daj im pełnię wiecznej radości przez Chrystusa Pana naszego. Módlmy się za wszystkich biskupów, kapłanów, diakonów, za zmarłych braci i siostry zakonne. Другого листопада після урочистості всіх святих католицька церква згадує всіх померлих, які перебувають у чистилищі та очікують на відпущення гріхів, аби переступити поріг Царства Небесного. Традиційно цього дня львів'яни збираються на Янівському кладовищі, аби разом із своїми душпастирями молитися за душі померлих близьких. Святу месу біля гробу святого архієпископа Йосифа Більчевського очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископом-помічником Едвардом Кавою та священниками львівських парафій. Після завершення святої меси відбулася процесія алеями кладовища, під час якої усі учасники молилися за душі померлих, чиї тлінні останки знайшли спочинок на Янівському кладовищі. Також архієпископ М'ячеслав Мокшицький освятив на Янівському цвинтарі новий надгробок підполковника кавалерії війська польського Яна Генріка Володаркевича. За радянських часів його могилу знищили, та завдяки зусиллям товариства шанувальників польської культурної спадщини вдалося знайти місце поховання та встановити новий пам'ятник. У церемонії відкриття нового пам'ятника Герою Польщі взяли участь генеральний консул Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонкевич разом з представниками польських громадських організацій Львівщини. Десятого листопада в рамках святкування сотої річниці народження для неба святого архієпископа Йосифа Більчевського в Теологічному інституті імені святого Йосифа Більчевського в Брюховичах відбувся міжнародний пасторально-богословський симпозіум «Deus Caritas. Актуальність богословської рефлексії та душпастерської діяльності святого Йосифа Більчевського сьогодні». Серед тем, які висвітлювали учасники симпозіуму – служіння капеланів на війні, теологія подружжя в контексті навчання святого Йосифа Більчевського, любов в епоху цифровізації та сучасний розвиток богословської освіти в Україні і перспективи її акредитації для вищих духовних навчальних закладів Римо-католицької церкви. Це нас причини їх управляння. То є так, є самодостатне, є сповнені дорогі. Архієпископ Йосифа Більчевського, а я подумався поговорити про такі речі, які будуть також його стосуватися, бо, як вам казала Орися, вчення святого Йосифа воно є актуальне. Отже, формація клериків і священників в часі єпископського уряду святого Йосифа Більчевського, перш за все, мусимо собі пояснити, що це означає формація, чому вона торкається. Перш за все, ми говоримо про загальну людську формацію, далі духовну, інтелектуальну і душпастерську. Отже, ті чотири елементи, вони складаються на цілісність формаційного процесу. Дізнати більше святого Йосифа Більчевського. Дякую ксьонцю директору інституту і всім прелегентам за сьогоднішнє симпозіум, яке закриває рік святого Йосифа. Ми, може, не всі будемо священниками, не всі будемо єпископами, не всі будемо оголошені святими через церкву, а не може також не буде ставляти нам пам'ятники чи нашими іменами не будуть називати школи чи інші інституції. Але пам'ятаємо, що за добре життя, проповнене любов'ю, caritas до Бога і близнього, 11 листопада у Львівській катедрі відбулися урочистості з нагоди 105-ї річниці Незалежності Польщі. У святій месі, яку очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, взяли участь працівники консульства Республіки Польща у Львові на чолі з консулом Елізою Дзвонкевич, представники польських громадських організацій Львівщини та численні віряни. Ми звикли вважати дату 11 листопада дуже звичайною, проте перша декларація про незалежність, видана з ініціативи князя Здіслава Любомирського, була опублікована в польському моніторі 7 жовтня. Мабуть, немає потреби нікому нагадувати, що це день Матері Божої Святого Розарію. Ось так тихо Марія знову увійшла в нашу історію, як Ченстоховська, Остробрамська чи прекрасна зірка Львова, піднесена до небесної слави. Вона материнською любов'ю оточує народ, що обрав її
своєю царицею, захищає його в небезпеці, втішає у бідах і підтримує на шляху до вічної батьківщини, аж надійде сповнений сяєва День Господній. Власне, так ми молимося у префаці про Богородицю, царицю Польщі. Після урочистої служби в катедрі відбулося покладання квітів на кладовище Орлят на Личакові. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego. Powiedziałeś swoim apostołom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I Duchem Bogiem. 15 листопада у Львівській катедрі розпочалося прощання із отцем Броніславом Барановським. Багаторічний сповідник Львова та підпільний місіонер часів комунізму відійшов до вічності напередодні, на 85-му році життя. Труну з його тілом встановили у митрополичій базиліці у спінні Пресвятої Діви Марії, аби віряни впродовж дня мали можливість помолитися за винятково відданого священника. А ввечері єпископи-помічники Львівської архідіецезії Леон Малий та Едвард Кава в співслужінні із священниками Львівського деканату звершили святу месу, в якій просили про вічне життя для свого брата у Христовому священстві та духовного наставника багатьох поколінь українських священників. Після святої меси духовенство і віряни в каплиці Святого Христа відспівали вечірню, в якій прославляли Бога за численні дари, отримані за посередництвом отця Броніслава. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Шістнадцятого листопада в літургійний спомин Божої Матері Остробрамської відбулися похоронні урочистості отця Броніслава Барановського, почесного каноніка Львівської митрополичої капітули, багаторічного львівського сповідника, учня, а згодом і найближчого співпрацівника отця Генріха Павла Мосінга. Святу месу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький у співслужінні з єпископом Харківсько-Запорізької дієцезії Павлом Гончарком, єпископами-помічниками Львівської архідієцезії Леоном Малим та Едвардом Кавою, єпископом емеритом Мар'яном Бучиком та численно прибулими священниками і вірними. Після святої меси було зачитано листи із співчуттями від президента Польщі Анджея Дуди та від мера Львова Андрія Садового. Обряд прощання із тілом покійного отця Броніслава звершив єпископ Павло Гончарук, а обряд поховання на кладовищі – єпископ Едвард Кава. Попрощатися із отцем Броніславом і віддати данину вдячності за роки його тихого служіння сповідника і духовного наставника прибула велика кількість вірян та богопосвячених осіб різних обрядів. Отець Броніслав Барановський залишив глибокий слід у житті багатьох людей. Тіло в'язня і мученика-сповідальниці, якщо називали отця Броніслава, спочило на Личаківському кладовищі, поруч із його духовним наставником, отцем Генріхом Мосінгом. Ваша вяра прийняв Бог Ojciec Wszechmogący. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne. Życie Twoich wiernych, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy. I gdy rozpadnie się dom doczesnej pielgrzymki, znajdą przygotowane w niebie wieczne mieszkanie. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, wiecznego przymierza, która za Was i za wielu będzie wylana. Thank you.
я служив Кощолову. Честь від імені міського голови від громади міста Львова висловити співчуття вам, ваше високопресвященство, всечесні отці, і всім тим, хто знав відомого всьому Львову священника Броніслава Барановського. В останніх датах його хвороби і життя. Пожегнаємо змерлого ксьондза Броніслава, щоб все ціле життя працювали і черпали з Христуса. Wysłuchaj nas, Panie. Złożymy ciało naszego brata, kapłana Bronisława, w grobie. Niech nasz zasłużny daje nam sobie i prosty nam drogę nasz, jak my prosztają winowacę naszą. 24 листопада у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Брюховичах біля Львова відбулося 59-те пленарне засідання конференції римсько-католицьких єпископів України, яке очолив голова конференції єпископ Віталій Скомаровський, ординарій Луцької дієцезії. Засідання єпископату передували спільні реколекції католицьких єпископів двох обрядів. Духовні науки для єпископів проголошував владика Максим Рябуха, єпископ-помічник Донецького екзархату Української греко-католицької церкви. Цього разу духовні вправи відбувалися у Зарваниці, Марійному духовному центрі католиків візантійського обряду. На завершення реколекції відбулася братерська зустріч єпископату Римо-католицької та Української греко-католицької церков. Як те чудо, то все сталося в Кані Галілейській, я думаю, що те чудо сталося в Зарваниці. В Зарваниці з приводу того, що ієрархії греко-католицькі, римо-католицькі, єпископи зібрались разом, правда? Хто нас об'єднує? Матінка Божа. Да, і це дуже важливо, що це свідоцтво, я думаю, для кожного з нас особисто. На початку засідання, яке відбулося в Брюховичах, єпископи підсумували плоди року милосердя, який розпочався 27 листопада 2022 року і завершився 26 листопада 2023 року в урочистість Христа Царя. Релігійні та харитативні заходи, проведені в рік милосердя, мали сприяти розвитку ще більшої чуйності людей на потреби ближніх, яких безпосередньо торкнулися наслідки війни, втрата близьких, дому та відчуття безпеки. У засіданні взяв участь апостольський нунцій в Україні архієпископ Візвальда Скульбокас. Було обговорено різні актуальні питання, які стосуються церкви в Україні та Святого Престолу. То, що є головне в час війни, коли ми маємо так багато дітей депортованих, так багато поранених і полонених, і так багато страждаючих. Тут головне – це пастирська робота з всіми цими категоріями людей. І пастирська робота тут в Україні, і комунікація зі Святим Престолом, як діяти разом. Тут обидва аспекти. На засіданні єпископів був присутній також отець Томас Шварц, очільник благодійної організації «Реновабіс». Під час зустрічі було підбито підсумки про допомогу, яку католики Німеччини надають для українського народу уже впродовж 30 років. Було обговорено пріоритети подальшої співпраці, а також нагальні потреби українського суспільства. Єпископи подякували за підтримку проєктів допомоги для біженців та реабілітації постраждалих від війни. Під час засідання було затверджено статути та склади комісій, які функціонують при конференції єпископів. Представлено інформацію щодо затвердження у Ватикані літургійного календаря, відповідно до якого будуть впорядковуватися літургійні книги в Україні. Тому що в нас в Україні надалі ми є на такому етапі розвитку літургічних книг, і є затверджені книги, які найближчим часом появляться, і є нові книги, які впроваджуються в літургічний світ Римсько-католицької церкви в Україні. І думаю, що це, з однієї сторони, велике досягнення, тому що це є велика праця літургічної комісії на чолі з отцем єпископом Яцеком Пилом і його співпрацівниками, і багатьма людьми, які задіяні в цю комісію. І тому це теж такий важливий етап, який буде відчутний в практичному житті.
Комісія душпастерства молоді представила ініціативи для молоді, діяльність католицьких навчальних виховних закладів та актуальний стан у справі захисту неповнолітніх. Підбито підсумки Світового дня молоді в Лісабоні, на якому наша молодь була досить численно представлена, незважаючи на умови війни, а також досвідчила солідарності та підтримки з боку молоді з усього світу. Комісія Caritas Spes надала інформацію про обсяги допомоги, яку вдалося надати та яка зросла в рази за час війни, а також про реалізацію програм для допомоги постраждалим від війни. Єпископи затвердили, що 2024 рік буде проголошений у церкві в Україні роком святого Архангела Михаїла, який є покровителем України. Також доручено підготувати план заходів з цієї нагоди. Відповідні рішення підписали усі пастирі Римсько-католицької церкви в Україні на 59-му пленарному засіданні конференції римо-католицьких єпископів України. Листопада відбулося храмове свято Пресвятої Діви Марії Чудотворного медальйону на Левандівці, в каплиці, де служать отці місіонери. Урочистість храмового свята очолив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава, який скерував до присутніх слово, у якому говорив про особливе заступництво Пресвятої Діви Марії Чудотворного медальйону. Проповідь до вірних проголосив отець Казимир Гузік, підкреслюючи, що Марія молиться за нас, аби ми виконали волю її сина. Також сьогодні в нашій країні переживаємо день молитви за жертви Голодомору, 90-річницю цього Голодомору, який Росія вчинила на наших землях і зараз також чинить через війну цей геноцид нашого народу. Завжди є так, що коли дитина є зранена, коли вона впаде або хтось її образить, вона біжить до мами. Завжди так. І думаю, що зараз для нас присутніх дітей, дітей Божих, є це дуже потрібно, щоб бігти до мами. Рівно 3 роки тому згромадження місіонерів Святого Вікентія де Поля, отці лазаристи, розпочали своє служіння у Львові на Левандівці. Це радість для нас реалізувати свою діяльність згідно своєї харизми у Львові продовжити місію, яку 150 років тому розпочали у Львові наші попередники, сказав отець Ян Чоп, новопризначений настоятель парафії Пресвятої Діви Марії Чудотворного медальйону на Левандівці. На завершення святкування усі прибулі, священники, богопосвячені особи, а також віряни із різних львівських парафій з радістю та вірою відспівали подячний гімн «Тебе, Бога, прославляємо». Храмове свято – це свято цієї спільноти, яка збирається в цьому храмі на Левандівці. Я десь прочитав, що Левандівка має коріння, то слово від село Левів. Красно, не правда? Славно. Село Левів. Колись тут було, тепер уже місто Львів. І Господь задумав на цьому місці збирати свою церкву, запросив отців місіонерів і той чудотворний чудотворну ікону медальйону Пречистої Богородиці. Богородице Діво, молись за нас. Свята Діво над дівами, молись за нас. 26 листопада у Львові архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, освятив новозбудований храм для Римо-католицької парафії Христа Царя Всесвіту.
Згідно з традицією, на початку урочистості будівничий храм вручив митрополиту ключі. Відбулося символічне відмикання дверей і молитва на порозі нової святині. Урочисто святу месу з обрядом консекрації разом із отцем архієпископом служили також єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава, єпископ-помічник Харківського, Запорізької дієцезії Ян Собіло та священники Львівського і сусідніх деканатів. Проповідь виголосив єпископ Ян Собіло. Він наголосив, що храм є дуже важливим місцем у житті кожного віруючого, бо з святиною пов'язані усі важливі для нас таїнства, починаючи із хрещення, що тому, що у храмі є можливість зустрічі із Христом, який єднається з людиною у причасті, приходить під виглядом невеликого шматка білого хліба. Після проповіді відбулося закладання у вівтар храму реліквій блаженного Якова Стрепи, головного покровителя Львівської архідіецезії. Вівтар та стіни храму було означено освяченим єлеєм і окаджено. Після запалення свічок на вівтарі, вогонь для яких із рук митрополита прийняв настоятель храму, на знак завершення обряду консекрації увімкнули освітлення. На спільну молитву та першу відпустову святу месу до храму Христа Царя Всесвіту прибули численні групи вірян з України та Польщі, богопосвячені особи, а також представники Львівської обласної військової адміністрації, представники Генерального консульства Речі Посполитої у Львові. Новоосвячений храм є частиною екуменічного центру милосердя блаженної Бернардини Яблонської. Святий Альберт Хмельовський колись сказав, що треба бути добрим як хліб, і дуже символічно, що екуменічний центр милосердя, яким опікуються духовні дочки святого Альберта Хмельовського, розташований по вулиці Хлібній, поруч із одним із найбільших львівських хлібзаводів. У Львові відзначили 15-ту річницю служіння митрополита Мокшицького. 27 листопада архієпископ В'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, відслужив у митрополитчій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії подячну святу месу за 15 років свого служіння на чолі Львівської архідіецезії. Разом із митрополитом молилися архієпископ сеньор Катовіцької архідіецезії Віктор Скворц, єпископ-помічник Ченстоховської архідіецезії Анджей Пшибильський, єпископи-помічники Львівської архідіецезії Леон Малий та Едвард Кава, а також священники Львівської архідіецезії, які цього дня розпочали свої щорічні реколекції. Уже стало традицією в день річниці інкресу архієпископа відзначати титулом почесного каноніка Львівської митрополитчої капітули найбільш заслужених священників. Цьогоріч номінацію отримав отець-прилад Стефан Віленджек, колишній президент фундації Йоанна Павла II в Римі, а сьогодні ректор польської католицької місії в Англії та Уельсі. Після завершення спільної молитви каноніки митрополитчої капітули разом із присутніми священниками привітали архієпископа В'ячеслава Мокшицького з 15-ю річницею його служіння у Львівській митрополії. Помоце у Пана он мне выслухал и выслухал. Дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені. Цезареї Філіпове питав своїх учнів, повідав Шимон Пьотр, ти єстеш Месія, і на тей опоце збудує мій кощур. Miłością swoją i modlitwą ubogaca siebie i tę wspólnotę kapłańską. Przyrzekam i przysięgam, że powierzony mi urząd kanonika kapituły Bazyliki Metropolitalnej we Lwowie, według prawa kościelnego i zgodnie ze statutem tejże kapituły, wiernie, rzetelnie i sumiennie sprawować będę. Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej, niepokalanie poczętej. Natomiast rewers zawiera postać błogosławionego Jakuba Szczemię, patrona archidiecezji.
Tak jak obecnie tu księża kanonicy, tak i nowy kanonik otrzyma swoje miejsce w stale. I jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej. Oto wielka tajemnica wiary. Днями Львів з візитом підтримки і солідарності відвідав архієпископ сеньор Катовіцької архідіоцезії Віктор Скворц. В рамках візиту разом із митрополитом Львівським В'ячеславом Мокшицьким вони відвідали парафії, в яких працюють священники із Катовіцької архідіоцезії та місця надання гуманітарної допомоги потребуючим. Зокрема, достойні гості відвідали римокатолицьку парафію Святого Михаїла Архангела у Львові на Сихові, де зустрілися із вихователями та дітьми католицького садочку у Львові, взяли участь у консекрації новозбудованого храму Христа Царя Всесвіту у Львові, а також відвідали дім милосердя сестер Святого Йосифа у Брюховичах. В Брюховицькій семінарії відбулася зустріч із семінаристами та священниками, які прибули до семінарії Святого Йосифа на щорічні реколекції. Таким чином, Віктор Скворц, архієпископ-сеньор із Катовіцької архідіоцезії, побачив, як працюють та в яких умовах живуть священники, які свого часу відповіли на заклик і поїхали проголошувати добру новину до України. Зазначу, що архієпископ Скворц постійно підтримує священників своєї діоцезії, які працюють на території Львівської архідіоцезії, а від початку повномасштабного вторгнення ця допомога поширилася також і на всіх українців, які, рятуючись від війни, прибули на територію Катовіцької архідіоцезії. Для них було відчинено семінарії, парафіяльні будинки, а також душпастерські осередки, надана гуманітарна допомога та сприяння в пошуках тривалого місця перебування. У Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах тривають реколекції священників Львівської архідіоцезії. 28 листопада учасників відвідав архієпископ-сеньор Катовіцької архідіоцезії з Польщі Віктор Скворц. Він заохотив присутніх священників не боятися витрачати час на духовні вправи, оскільки такі моменти втишення, молитви і роздумів піднімають ефективність у служінні людям і євангелізації. На завершення зустрічі архієпископ-сеньор уділив священникам пастирського благословення і ще раз подякував за можливість зустрітися і обмінятися досвідом із священниками, які працюють у країні, яка воює. В самому кощелі нех умацнюється святощ і будується єдність, аби вірні тривали на ламанню хлеба, очищали ще через покути і заміняли слово віри в чин. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Boże.
Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Завершилися триденні реколекції священників у Львівській семінарії. 30 листопада архієпископ В'ячеслав Мокшицький очолив святу месу разом із священниками Львівської архідіоцезії. Служба Божа в каплиці реколекційного будинку в Брюховичах завершувала реколекції для духовних. Впродовж трьох днів отець-реколектант, єпископ-помічник Ченстаховської діецезії Анджій Пшибильський допомагав священникам зануритися в роздуми про чесноти розсудливості, чистоти та відваги, які необхідні кожному духовному в служінні людям. Ці три чесноти в повноті мала Пресвята Діва Марія, матір священників. Під час духовних наук єпископ підкреслив вартість особистого досвіду Божого милосердя та інтимної розмови з Богом, зокрема кожного священника. За його словами, душпастер має бути як люблячий батько, який шукає загублених дітей. Час реколекції, підкреслив реколектант, є особливим часом, коли священник насичується Євхаристією, Словом Бога і виконанням Його волі. В щоденному житті священника це насичення виражається конкретно в трьох місцях. Амвон – це Слово Бога, вівтар – це Євхаристія, і конфесіонал, де виконується воля Божого милосердя. В реколекціях взяли участь 50 священників Львівської архідіоцезії, також були монахи з різних орденів та згромаджень. В знак подяки за духовну підтримку львівських священників митрополит Мокшицький подарував єпископу Анджею Пшибильському пам'ятний перстень, яким святий папа Йоанн Павло ІІ обдаровував єпископів. Бережемо ясно Твою, познавши волю Твою.